Ничего у меня не запоминается. О, добрый вечер, девчонки и хлопчики. Ой, а я вирішила заміжну мову вивчити, але щось не отрымливается. Привітання усім, Рмау. Добрий вечір, Рися. Чим займаєшся? Ой, вирішила вивчити заміжну мову. Ого, яка ти молодчина. Якою вибрала? Англійською. Я ж хочу стати моделлю і буду їздити з показами по різних країнах. І много слов ти вже вивчила? Ой, щиро кажучи, ні. Чомусь у мене нічого не запам'ятається. О, а хочеш, будемо разом вчити? Дякую, Яна. Але я покуль вивчаю іншу мову. Ого, якою? Мову природи. Природи? Рися, ти видумляєш. Нема ніякої мови природи. Рмау, я ще як єсть. Ти хочеш сказати, що на деревах, кустах і траві є літери? І треба просто їх знаходити і складати у слово? Рмау, ну і смішна ти, Яна. Відомо, на деревах нема звичайних знайомих нам літер. Тоді як навчитися розуміти мову природи? Може, скажеш, по такій мові є ще й підручник існує, і ти мені даси його почитати? Ах, Янка, на жаль, такого підручника нема. Але коли уважливо приглядатися і прислуховуватися, можна навчитися читати бесконцію і найцікавішу книгу природи. Приглядатися і прислуховуватися? Це простіше, ніж заучувати слово. Ось все, вирішено. Рися, вчи мені мові природи. Рмау, яка ти хутка. Я і сама мовою природи недосконало володаю. І весь час вчуся. Ну, навчи мені тому, що сама ведаєш. Добре, Рмау, я поспробую. Уважливо слухаю тебе, моя наставниця по мові природи. Ось, наприклад, хочеш, Янка, навчитися предказувати надвор'я? Це було б чудовно. Я б завсюди ведала, як опранатися. Але, каб надвор'я предказувати, напевно, складане обсталювання треба мати. А ось і не обов'язково. Можна поназирати за природою і отримати доволі докладний прогноз. І за чим треба назирати? Наприклад, за облаками. За звичайними облаками? А що вони можуть нам розказати? Є некалькі безпомилкових примет. Запам'ятай, надвор'я обов'язково зміниться, коли облаки рухаються супроть кірунку вітру над самою землею. Цікаво. Значить, коли вітер у небі зміє у одним напрямку, а над землею другим, чекаємо зміни надвор'я. Я запомнила. А можна де-небудь у книзі природи прочитати, пойде дощ чи ні? Можна, по товщині облаків. Чим яни товстій, тим хутче пойде дощ. А як же поміряти облаки? Думаю, це доволі складно. Але про товщиню облаків можна здогадатися. І як же? Рмау, по їх кольори. Серйозно? Абсолютно. Ти ж ведаєш, що облаки – це множество кроплів води. Ведаю. Видатно. Так ось, тонкі облаки звичайно білі, тому що менша кількість кроплів пропускає сонячне світло. А товсті облаки? Яни, наоборот, звичайно шарого чи навіть чорного кольору. А це чому? Тому що ні один сонячний промінь не може пробити собі шлях скрозь такі велизарні вежі з водяних кропель. Значить, чим товсті облаки, тим яни темній і тим хутче пойде дощ? Рмау, все правильно. Ой, яка ж цікава гэта мова природи. І це тільки одна її сторонка. Кропка кличний абзац, рада я вітати усіх вас. Добрий вечір, щабри. Салют. Привітання, Коска. Коска, а ти ведаєш мову природи? Я цікавлюся ёй, але мова природи бесконця. Вивчати її можна усе життя. О, гэта сумно. Вучить тое, що нельга вивучить. Яночка, але розуміти мову природи просто необхідно. Навошта?
Справа ў тым, што прырода дае нам усё неабходнае для жыцця. Святло, цяпло, ваду, ежу, паветра. Угу. І тканіну для твоїх сукенок, Яночка, нам таксама дає природа. Як і матэрыялы для вырабу цацак, мэблі, будаўніцтва і ўсяго-ўсяго. Рмаў. Ой, я про гэта не думала. Таму трэба прыслухоўвацца да прыроды і ставіцца да яе з павагай. І не крыўдзіць нікога. Ні расліны, ні матылёчку, ні мурашак. Рмаў. Не разумею. А пры чым тут расліны, матылькі і мурашкі? Справа ў тым, Яначка, што ў прыродзе ўсё звязана. Напрыклад, калі сарваць кветку, мы нашкодзім не толькі раслінам, але і матылькам, якія сілкуюцца нектарам. Рмаў. А калі лавіць матылькоў, гэта будзе дрэнна для раслін, бо матылькі апыляюць кветкі. Так. А без апылення ў кветкавых не будзе пладоў і насення, і гэтак далей. Ой, усё так. Сапраўды, мову прыроды трэба ведаць. Дзяўчынкі, давайце вывучаць яе далей. Гэта добрая справа і карысная. Толькі працягнем вучобу заўтра. Рмаў. А зараз паглядзім цікавы мультфільм. А зараз, маленькія, час рыхтавацца да адпачынку. Мыем тварыкі, чысцім зубкі. І адпраўляемся ў ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Рмаў. Добрай усім ночы. І цікавых вам сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясе, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.